Вітаю! Мене звати Юля. Я, як завжди, пропоную вам огляд кіноновинок від сайту cinist.com.ua. Цей кінотиждень буде доволі скромним. Ніяких блокбастерів, ніяких великих франшиз або довгоочікуваних комедій. Буде трохи фільмів про відносини і біографія головного ботаніка сучасності. Отже, прем'єра тижня – фільм-біографія «Джобс. Імперія спокуси». Серед кількох запланованих байопіків Стіва Джобса, що виникли у вигляді ідей відразу після його смерті, цей фільм виділяється тільки одним – він перший. І саме тому він прийняв на себе головний удар публіки, нудьгуючої за своїм пророком від технологій. Будь Джобс зображений пустопорожнім імпресаріо або технічним генієм, розважливим мерзотником або наївним ботаніком, зіграй його геній акторської майстерності чи випадкова людина, будь сценарій глибоким і чесним або поверховим і брехливим, цей фільм у будь-якому випадку отримав би свою гарантовану дозу негативу. Через невиправдані надії, через невключення в сюжет тієї чи іншої події з життя Джобса, або навпаки, через зосередження на чомусь одному, через не того актора, через мелодраматичність або її відсутність, через захопленість технічними подробицями або через їх ігнорування. Це все неважливо. Це перший фільм про Джобса, і через надмірно чутливе ставлення публіки до цієї персони говорити про об'єктивну оцінку просто неможливо. Зараз ми знаємо, що картину задумав і профінансував бізнесмен з Далласа Марк Халм. Причому ідея фільму з'явилася у нього до смерті Джобса. Сценарій написав Мет Уайтлі, хлопець, який працював у компанії Халма. Обидва вони не мали ніякого відношення до кіноіндустрії. Режисер Джошуа Майкл Штерн, який зняв до цього пару не надто вдалих картин, ані трохи не засмутився аматорським підходом до справи. А обраний на головну роль Ештон Кутчер і зовсім розчинився в особистості Джобса за всіма канонами Станіславського. І навіть потрапив до лікарні через дотримання дієти свого героя. Переважна більшість критиків так і не змогла визначитися з оцінкою. Їх нейтральні рецензії присвячені обговоренню епізодів біографії Джобса, які потрапили чи не потрапили у фільм. Наприклад, історії з Pixar і Next у фільмі не виявилося. А ось про скандали і презентації сценарист не забув. Ті, хто хвалять картину, особливо добрим словом згадують Кутчера. Важко уявити, що у цього хлопця взагалі можуть бути серйозні ролі. Хоча недавня його промова на врученні нагород MTV сильно вплинула на його імідж короля вечірок. У будь-якому випадку, ця робота на сьогоднішній день – вершина акторської кар'єри Ештона Кутчера, і він чудово це розумів. Огудники картини не задоволені поверховістю характера головного героя і перестрибуванням з однієї яскравої події на іншу. Їх головна претензія – така видатна особа, як Стів Джобс, заслуговує більш глибокої кінобіографії. Можливо, вони мають рацію. Але дійсно великі актори і режисери поки працюють над образами Лінкольнів, Ганді, Моцартів. Навряд чи бізнесмен, навіть видатний, коли-небудь зацікавить їх як герой картини. Так само, як і Джобс, ніколи б не зайнявся молокопереробною промисловістю. Для любителів посміятися на цьому тижні кримінальна комедія «Ломбард». Напевно, кожен знайомий і родич Любомира Левицького запитує його при зустрічі. А де тіні незабутих предків? І, мабуть, Любомир, втомившись виправдовуватися, зняв гангстерську комедію і тепер відповідає. Кіней немає, але для того, щоб ваше очікування не було таким нудним, я можу запропонувати вам «Ломбард». Левицький спочатку позиціонував себе як український жанровий режисер. Як і знамениті голівудські жанрові режисери, він набив руку на кліпах. При цьому любить порівняння своїх робіт з великими попередниками, приділяє велику увагу піару і не забуває про стильні постери для ще не знятих фільмів. «Ломбард» – це безсовісне наслідування Гая Річі, Тарантіно і Балабанова. Безсовісне настільки, що про першоджерела йдеться вже в самій анотації фільму. Однак наслідування це запізнилося років десь так на 15, і сьогодні виглядає досить жалюгідно. Як і взагалі всі спроби зняти жанрове кіно в Україні. Щоб знімати хороші гангстерські комедії в 2013 році, потрібно бути як мінімум Мартіном Макдонею. Але то ірландець, а Левицький наш. Що вам потрібніше, хороше кіно чи українське кіно? Це вже вирішує кожен сам для себе. Коли ці два поняття співпадуть,
Повідомте й мене, будь ласка, може пройдуся з онуками в кінотеатр через персональний телепорт і наліво. Считаю время с точностью наоборот. Для жіночок та дівчаток цього тижня є мелодрама «Загородена пристрасть». Це історія двох подруг, жінок, у яких 40 життя тільки починається, і які закохалися в синів одна одної. Дивний любовний квартет міг би стати зав'язкою для відмінної романтичної комедії або ж сюжетом для шикарного порнофільму. Але саме цю історію написала знаменита Доріс Лесінг, лауреат Нобелівської премії з літератури, знавець жіночої психології і проповідниця фемінізму. А зняла Ан Фонтен, автор Коко Шанель та інших фільмів про нелегку жіночу долю. А значить, не буде тут ні комедії, ні еротики. Тільки довгі-довгі переживання, розмови про почуття, про вік, про дітей. Критика особливо відзначає журнальну зовнішність синочки Аполлона і Гермеса, а також не менш глянцеві прибережні пейзажі. Медитативна мелодрама про жіночу долю. Чоловікам в кінозал входити тільки через чорний хід. І ще один фільм про почуття – драма «Прощавай, Париж». Як не дивно, це не альманах історії, а проста життєстверджуюча драма з життя сучасних європейців. У двох випадкових попутників взаємна неприязнь і безліч проблем за межами літака. Патриція летить до свого коханця, який потрапив в аварію, і їй належить довга розмова з дружиною коханця про те, що їм обом робити з коханим чоловіком. Френк сподівається на успішний результат ділової зустрічі, навіть не підозрюючи, що вже довгі роки ходить по краю кар'єрної прірви. Дорослі люди з дорослими проблемами, мабуть, в кінці картини мали б навчити нас якимось життєвим премудростям. Власне, окрім премудростей, нічого й не залишається. Співпереживати людям в абсолютно незнайомих глядачеві ситуаціях якось не виходить. А з іншого боку, всім нам треба психологічно готуватися до євроінтеграції і приміряти чужі ролі і вникати в їхні проблеми. От і всі кіноновинки цього тижня. Я бажаю вам хороших фільмів, приємних переглядів. Мене звати Юля, до наступної зустрічі. Утеряна, возможно, безвозвратно.